Ну, а чись ми вже зачали. Та, прийшов час звідатися, це доста голосно музика бавить, це нормально. Це не поголосно. Даже так. Ну, добрий вечір, чистовані позирачі. Низько зась бавимо одну коцку. І на цей раз ми вже накопали ні в року, де у мене тут є 1316 коцок. І це на минулому стрімі у нас було чи 830, щось таке, та опалили ми 500 коцок. Доста не слабо. Тут хотілося що? Ну, айно, зачавим класти хижу, то все. Сергію здоров. Сергію здоров. Зачавим, значить, класти хижу. Ця хижа буде, правда, без того, без півниці пуднив. Вже у сесеся може було завадити? А, то я все завадив у городину. Вже потихеньку підходить травичка на мій кертик, буде в ня туйка кертик, не є в ня ще, правда, тільки землі, або я се накоплю. У Бойшовим сесе все вижу вже городину, супер, сесе сяк мало бити, се супер, се файно. Ну, значить, хижу яким планував? Це буде стандартна руснацька хижа, треба мені, значить, буде дубові кимаки на стіни. І видав нас стріхавня буде із цього. Із смереки. Тот Сергій, що білив дерева, котрий писав, що білив дерева, котрий писав, що купався в тазику. Всякого тяжко забити, знаєш. Ну, дякую, що нагадуєш. Як це маєте, Сергію? У нас низько, уже, хвала Богу, 4-й стрім по коцкованню. Єдна коцка, значить. І ми вже насправді близимося до нашої фінальної цілі. А фінальна ціль у нас була яка? То покласти хижу, покласти хлію і учинити косичаний реселів на моби. З реселювом на моби треба буде ще підсісько почекати, і мені ся видає, що в мене скорше вийде. Скорше мені ся дасть усе поширити насправді з хлівом та із хижу, бо там я хоч знав, що я роблю. У перервах між тим треба буде видав ще. У перервах між тим строєнням треба буде ще маленько дозбирувати ресурси, бо у мене ся кінчать сама земля, сися груба земля. Дерево в мене було не тут. Де в мене було дерево? А, дерево тут поскладував, господичку, вже не тямлю. Дерево я складував у сесю ладу. Добре, є в мене, значить, уже 3 споловки дуба, 4 смереки. Треба буде більше смереки, або треба буде більше дуба. Та буду чекати, коли мені наврастають сесі. Та ну, упав там скіпець березовий який. Є. Порядок. Березу ще не знав, на що буду хоснувати, або найбуде. О. Ліпше за сербову. А на що мені з собою тягати тільки грибної поливки? Двох очей доста буде, ні? Я туди сесі просто дві тарелята відкладу. Сяк. Заклікбейтився. Пише галичанин, заклікбейтився на... Так. Заклікбейтився. Айно. На випадкове відео про слов'янські мови, як, наприклад, русинською розправу. Раптово вгадай хто. А, як приклад русинської мене оказали? Ото не чудно. Та бо, насправді, Ники, я тобі повім, я, можу казати, досягнув свої цілі. Коли я був молодий, не ось я тепер дуже старий, або коли я був молодий і почався інтересувати маленько більше історією нашого краю, нашого бесіду, по факту швидко почалося з того, що я хотів навчитися писати по-нашому, бо, коли мені було там 23-24 роки, я не був аж таким якимось дуже вмотивованим русином, кіть мене може так, кіть так може того виразити.
Айбо я добре розумів, що наша бесіда від української доста читалося різнит, айбо я не пробував писати на серйозно, а десь у тому проміжкові часу я дорадився, що я попробував, дерево виросло, я попробував навчитися писати по-нашому, по-серйозному. Я туди на Чехах жив, і мене це читаво заінтересувало. І я почав глядати якусь інформацію, в принципі, за русинську бесіду, за історію, то все. І, чесно, я знаходив дуже много такого, тепер модно було б опустити, крінжового контента. І тоді я собі так подумав, буде добрі попробувати, було б добрі мати якийсь контент, за який не буде ганьба, можна так повісти. І я порозумів, що ніколи то не вчинить, і попробував його чинити я. І не знав, це вийшло. Фактично, моя ціль була така, що якийсь челянник, котрий за нас ніч не знає, пише на інтернетові такі русини, та або йому там вибивало не якусь лупину за Сидора, а за Петра Гецька того шаленого, або, челянник міг увидіти мало-май адекватний якийсь контент репрезентативний, за котрий не буде ганьба. І мені так видить, що я якогось мінімального успіха в тому плані досяг. Тепер видиш якісь рандомні ютубери, які щось хочуть чинити, якийсь контент за слов'янські бесіди, глядають щось за русинську бесіду, та знаходять мене скорше, і знаходять Гецька. І я рахую, що це дуже великий успіх. Якось так. Та не впоїмо, що я русинський ютубер, айбо шкода ж більш нікого не є просто. Не домак нікого. Є, наприклад, Кімі Слімі, айбо у нього дуже специфічний фільм контента. Такий. У нього географічний атлас. Всяко повім. У нього географічний атлас. Так, тут були... Все були, так? Тут посадимо морков. А можеш викопати насправді ще один шорик? Та ще буль досадити. Як ви маєте, уже дораз тиждень не було ніякого стрімінга, та радий їм вернутися. Низько, ви видите, зась у нас не просто стрім, а пробуємо збирати якісь гроші. Написав ми цімбор з Кушниці, Василь Свистакош, збирав на якусь таку штуку, яка глушить сигнал чужим дронам. Йому то треба обися боронити. Та думав, попробував низько щось їм назбирати. Я там від себе дещо загнав уже навпереда, бо я не знав, на кілько буде нижня акція успішна. Айбо нараз вам кажу, кіть маєте яку копійку, та будьте добрі, Василя порадуйте, бо треба би. Та що? Та ми потихо лягаємо спати. Видав. Ой, чайчик такий добрий. Так, у мене туйка кріперся взривав. І після того я дорадився, із цим раз ніч не буду чинити. На цьому етапові бавки мені витить ніч не треба. Мені треба тепер більше дуба. Може буде Хосен з того би маленькося має розширити, туди, наприклад, сюди, а це все закласти. І насадити більше дерев. Ні? І лиш шкода, що мені на то треба зась хоснувати дуб. Добре. Учинимо сяк. Я раз піду попробую покласти
Візьму всій дуб, який в мене є. Іду попробую закласти основу хижі, ось як воно буде. Так, тут у нас буде сяк. Тут у нас буде сяк. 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 Туди. Від цього буде йти всього бока. Кимачок. Чок-чок-чок. Так, все ми забираємо. Угу. Ну і так само сюди. Тут важний вопрос. Це треба мені хижу високу онь? У мене є ще одна класна ідея. Дуже голосно гуде музика. Здоров. Може, то мене дуже тихо чути просто. Так, я музику збавив, а ну повіж тепер як. Повіж, це добрі буде. Добре, це значить сяк. Тут туй. Я собі придумав ще одну штуку, я падемент маленько перероблю. У мене півниці не буде, або я собі придумаю на рішення, як може інтересний падемент зробити, або то дораз май. Так, тільки туди всяк у мене будуть двері. А може єдної мені доста буде. Ні, треба двойний проход. А цяк. Ну, маленька буде хишка. Ви не подумайте. Хишка буде доста піціцька. Бо я раз других варіантів не дуже мав. А знаєте що? Бо треба бути скромним газдом. І ясне діло, що ці дубові кимаки у мене будуть обтесані. Пак. Но, тепер слідуючий вопрос. Туйка у мене буде столярка, це треба мені в неї заходити буде з великої хижі. Я си так гадав, ось не треба. Ось можемо лишити сяк. Тоді туй будуть двері. Туй. Ні, туй будуть двері, а туй буде ще маленький вузір. Сяк. Но. Парада. І це значить, у нас пішло дораз цілий штовс, аби лиш один шор закласти. А мені всяких треба буде 3 блоки високу хижу достами. Стоп, качає, пау, біч, мазафака, струке, пак. Правда, ож сесе неучений, невиглажений, невигоблений язик, котрим дотепер лем наш свистак Миша писав, а сесе свистакови Васильови нареб. Що? Господичку. Чекай. Олем, що там писались? 2500 це один сукорницький сирохман. Звідаться, правда ж, це не вчений, невиглажений, невигоблений язик, котрим дотепер лив наш свистак Міша писав, а це свистакові Васильові на реп. І це такий направду цитата із книги тої ну, ж це писав Годенка в якійсь своїй публікації, айно. Дякую дуже файно, коротше, Антоніові Годенкові за 2500. Чим докінчимо низький стрім, та я сись збір тоді закрив, та й Васильові Свистакові завержу. Не знав, це вони собі родина. А це би була насправді дуже файна фігля, який би ся пак указало, аж тому якась родина, не? Так. Йой, щось у мене гортанку запняло. Так, ідемо ще маленьку музику убалиме.
Ацяк. Ну. І, та я файно обратий. Я й забув, що мися на минулому стрімові сяк файно обрали. Стоп качает, пау, бич, мазафака, струке, ебать, пак. Бери гроші, бо плюну. Бери гроші, бо плюну. Ще до несколькими словами на стрім не приходили, ай бо дуже дякую, я гроші заберу. Кіко, 1500? Ні в року. Тобі вижу в домах ніщо чинити. Направду. Дуже красно дякую Джукічові за копійку. Низько то буде йти на Хосен. Никав у інтернеті ж то та система антидронова, на котру не збирав, та щось вверх 130 тисяч коштує гривню. Доста, ну, доста припух, як йому то увидів. Не знав, як хлопці то будуть збирати. Ну, пак як будуть збирати? Як будуть гони, так будуть збирати. О, щомся ще нагадав, є в мене тут ще бурговчак, та треба мені буде сесе дали каменем ще докласти. Писали мені в коментарях, теж ож треба би маленько ще май убезпечити сесю зону, ож я ся дуже насміло вчинив. Ож треба мені хоч туй іще теж учинити таку досить кам'яну таку стіну, бо я лише через півблок розбивав то. Десь реально з цього міста. Ож так буде майбезпечно, бо я не знав, які великі фрази його не витить вилізти. І це не порозбивав, то не мені в момент появлення. Це не порозбивав мені не в момент появлення сесі прозори. Бо туйка горі, най вам кажу. Ой. Бо туйка горі я клав ще один прозор туй, або якийсь моб койсь або появив та замінився сесь блок, видите? Ось той був ще один прозор, його не є. Та я си так думав, що мені і сесе треба ще на один блок горі підняти та так позакривати. Ну, думав, це буде логічно. Ну, або мися щось заговорили, а треба нам іти хижу класти. Покладемо хижу. Покладемо. Ну, не ганьбати на 9-й годині бавки з дерев'яну... А на 9-й годині бавки з дерев'яну фейсу ходити не ганьбами. Я насправді уже рубав кам'яну, а далі прийшов Робіко та каже: "Ти що, яку кам'яну? Та камінь у тебе тут кінчаться, а дерево безконечне." І я то поміркував і подумав, що слухай, а Робіко діло каже: "Треба гадкувати, бо камінь мені треба на стройку, а дерево в мене є і так більше. Дерево в мене є фактично безконечно, так само і ідіння. Кампець, це мені аби мати ідіння, доста просто мати єдну сесю корову. Ну, економлю всі другі ресурси. Або це не я собі придумав, кажу, що це мене направив Робіко. Я основав кам'яний інструмент, а він мені повів, що лумпі є, ну ж треба. Треба друге. Так. Дерево безконечне? Чорний лісоруб ми оповіли. Ну, я не буду казати, не буду придавати свої жерела. Айно, щось таке. Так. Ну, здоров, Бетярю, здоров, Томаше, здоров, Вовкуне. Томаш, скоро йду вон, та не буду годин поникати стрім, бо лише включений. Пес ти буде статистику піднімати. Чекай, то ти йдеш гуляти без пса? Не ганьбати? Лишиш його сигіняшного самого дома? Ні, ну я розумію, що ти його лишиш на мене, мені гиби можеш довіряти, я, порядний челяник. Айбо я від тебе такої не чекав. А де ми будуть оболоки? Насправді тут єден,
Та й ту єден. Так видав, ні? Ось сяк. Та й сяк. Просто, щоб вони були симетрично один від другого. Ні? Ай, ну сяк буде нормально. Добрі. Тогди... Ну, там заходить сонце, там сівер, та, понятне діло, що в мене туди буде глуха стіна. Та буде в мене туй сходити сонце, туй у мене буде гиби сонце наполунне. Та туй теж, значить, буде возір. Сяк. Та й сяк. Ай, на ученню хижу 4 блоки високу, то буде нормально. Найсірко на нього откує. В смислі циганися перепрофілювали? Ти за що? Не порозуміємо, за що кажеш, а ну, признавайся. Так, ото мені треба буде якийсь час ще потратити на копання цього блока, бо мені би треба земли. Я всю землю вже скільтував, насправді, котра в мене була. Так і всю. Всі мене читаво помагав раз. Мені ся видить, аж цензура не любила слово блиндовий, а що? Чудно, що ти з якої звідаш. Зась. Ви це виділи? І це... І це якась фішка конкретно з цього безконечного блока. Зацензурувало ти у повістку? А ну, здохне свиня? Ні, вижила. А корову задавило було. А, бо корова май висока. А щось написав був такий. Бо, чесно ти повім, ото не я фільтр такий наладив. Ото значить така фільтрація тут і була. Аж. Так, все темна ніч. Все темна ніч. Мені мож і виспатися. Просто я так знав, що у день дерева май ростуть. Та мені май на хосен пропущати ніч, бо мені май скоро дерева росли. Там горять фраси, айбо я ся на них свищу. Мені ото раз не треба. Так, сей. Ні в року в мене яблук, насправді. 45 яблук, то читав. У мене, видав, у самобавці немного більше у великому світі. Чекашку і заспавнить гаста, бо він зробив. І це має абсурдний моб, раз із тих, за яких я тут знав. Капець. О, я собі можу нараз зачинати якесь планування. Тут, значить, будуть лади. Зацензурувало Томаша? А за що? Як і тут включений топ-чат, а лайв-чат? Як тут пишеться Кімі Слімі? Знаходиться лише жона з Америки. Ні, ото так буде. Кімі Слімі. Сяк би мало бути у нього на ютубові. Він робить такі відео статистичні за села Виходного Слов'янська. Ну, то такий контент, як повісти. Він робить онлайн Вікіпедію, можна казати. Ні, ну то класно. Він фактично робить такі відео-обзори на села, так мож казати. Значить, у нього там було що? Ось він раз робить якусь уводну інформацію за село, розказує, скільки в ньому людей живе, яка площа, як далеко це село є від якогось їхнього центра,
районного кітак можу повісти. А от ні, знаєте що? Туйки у мене не буде в озера, а буде туй лише 2. Сяк. Та й сяк туй. Доста файно буде. А далі він робить відеоекскурсію тим селом, ось він це на моторі. Ось він раз ходив, видав на біциклю, ходили на моторі по тому селові. Ось такий таймлапс чинив ось від одного кінця того села до другого. Яка аніме жона ти саме любить? Мені? Аніме жона? Кампець, що за вопроси пішли? Все, тко тебе наговорив мене з якої зазвідати. Там щось Олька загойкала, бо я не вчув що, та на всякий... вопроси з подвохом, кажуть мені. Підказують мені із сусідньої хижі, ось, то вопроси з подвохом. Не знав, тако такий воха, бо я з-під нього ніч звідати не буду. Вопроси з подвохи, слухай, ну. Так. Тарас лиш за аніме жону звідались теня такого. Що б хотів казати? За аніме жону нічим не хотів казати, насправді. Томашовий Бунді хитрий. Тест худає. Страшний матюк, не знаю, у мене вказує. Та й на тому, на стрімові іде. Хоч не знав, насправді, там є якась оповістка, яка не прийшла, та я гиби і теж не вижу. Ні, я просто не буду відповідати на всякі провокативні вопроси. Хоба. Я хотів... Я хочу, значить, хижу 4 блоки високу. Все, трим поклав, то треба мені ще один. Ще один шор від горі. Та й буде парада. Ну. Так, тут 3 є. Вернуємося. Поки бутуся, можеш учинити генератор бурговчака, та будеш мати фуртошній бурговчак. Дуже добрів повіжено. Туй можеш учинити генератор бурговчака, або на то мені треба що? Лаву. Видки я візьму лаву. Видки я візьму лаву. У мене не є лави. Ото мені треба сидіти та занудно, безконечно тирмати тот безконечний блок. І надіятися, що упаде мені ладичка, у котрій буде відро з лавою. Сяк. Ні, бо я серйозно все звідав, бо я другого варіанта не знав, як можеш добити лаву, туйка. Та другого метода чи й не є, лиш так. А чий ми застало? Направду застало ми. Є в нього ще один штовс, або він піде на декорації всякі. Та... Може ми ще й мало буде. Ну, так. Ану, йдемо, пообзираємо, що в нас є. Так. Ну, добрі, значить, основа гиби є. Ко позряв серіал Fallout і з чим не никав, або буде мені інтересно поникати.
90% гравців перестають копати коцку прямо перед тим, як попадається відро з лаву. Ха-ха, а то коли? Ти знаєш приблизно на яких цифрах ото буде? Так, воззрення будуть високі. The one block skyblock game contains 12 islands phases. There are an average of 1000 block in each phase. Ну та я ще можу казати і перву фазу не прийшов, так? Ну я можу казати, що і перву фазу туди не прийшов. Всяку бовня був. Татуй нараз се можу вчинити літру. Ні. Всяку бом залізав. А тепер важний вопрос. Чинити плафон над цим? Це у один уровень із цим. Бо тепер у мене... Ні, над цим. Або то вже буде смерека. Так, все раз тут лишу. Хоба! Що? На котрій фазі лава не знаємо. А тут просто поділено по фазах полонини, гори, пекло, айно. Лава майпак буде. Та до лави ще чекати, а мені жити вже десь треба. Ні. У нас як? Головне, уби була хижа. Сяк? Не сяк люди планують. Так, свіженьке дерево, треба і зрубати, уби добріся мати. Свіженьке дерево, треба і зрубати, хоп. Карпатіан кактус, здоровля. Я вас не спознав. Хто сте такий, видкіть? Як стеся дізнали, у штуйкися стрімить? Хто вам прозрадив? А насправді радий вас тут видіти, ми тут бавимо одну коцку, ви видите, із тої одної коцки, котра у нас на небові. Видите, ось там безконечно дулі може падати. Я тут на одній коцці. І це все з одної коцки ся розросло. А що б хотів казати? Низько не просто стрім, низько збираємо цімбурові на защитну систему від дронів. Він служить у 128. Там в описові до стріма є прикріплена його карта. Будете метати, буде там писати Василь Свистак. Ото кіть маєте дяку, кіть маєте лишню копійку, та було б дуже файно. Бо, кажу, по никавим був кіку така система коштує, та там вверх 130 тисяч гривнів. Не знав, як вони то будуть дозбирувати, які чесно. Надіємося ось якось це дозбирати. Я вже від себе піціцько завер, та думав, що буде файно зачати стрім, та ще може на трясу з вас дасть. Гуцул Рахівський, йой! Та всяких людей у нас тут немного. Дуже немного. Лава буде майпак, або лаву мені треба буде хабакить, я не знав, що я буду вже чинити. Я си так думав, ось хлівуня буде... Йой, там потемки такі, треба хижу засвітити. Думав, Джукічу, знаєш що? Ось хлів буду чинити стигли. Є в мене туй 3 штовси стигли. Того немного. Або може буде вчинити хіба одну фасаду стигли. А вот ні. Може буде учинити хлів із КМК. А стигли хіба стріху таку. Не стигли, вона буде визирати скорше тота. Як муся каже. Буде визирати черепиця, ні? Череп. Черепляна стріха, ото, нормально. Мігалю, ти коли останній раз був у Рахові? Я нігде не був у Рахові. Лиш не бейтеня. Я нігде не був у Рахові.
Добре. Ну, кладемо туди сесю. Ага, засвітити треба раз. Так, туй, уби не було темно. Туйка. Ну, в принципі, туй сесі один буває, бо ліпше сяк. Та й у великій хижі. У великій хижі можемо сяк учинити та й сяк. А туйка у мене буде, значить, шпор. Та й така гиби кухонька. Тут буде постіль. Тут буде, ну, стіл та й лада. Таги в людській хижі, ні? Плафоним хотів чинити, айбо треба мені ще літру докласти. Бо тут всього мало. Треба ми і долину, і горі тут буде ще на сяк. Сяк мені треба. Ну, так. Вопрос слідуючий. Це буде у мене... як би то оповісти? Треба мені подумати, на кілько високо я хочу... Не на кілько високо, на кілько широко я хочу стріху. Значить, це буде у мене стріха виступати гиби сюди. Це може ще один блок у бока покласти. Раз сам із собою над тим дебатую. Або треба буде що рішити. Ну, та я в Рахові нігде не був. Та й, в принципі, є у нас така тенденція, ось у нас одну області, так, де путювати, ну, читаво тяжко. Значить, ще може легше ходити сугубо до ліриків та й гуріриків, ось де жиєш. Ось, ну, там, я жив на Боржаві, та ясне діло, що я був на Лисичому, я був у Березниках, я був у тих усіх селах довкола, айбо кіть брати вже якусь долину сусідньої ріки, я там нігде шуга не був, бо не було причини туди йти, та й добирання туди часто знає бути катастрофічно нелогічним. Значить, кіть у тебе не є свого мотора, та ти у гузиці. Це, ну, стандартна практика. Бо, жаль, так є. Ну, добре, ми туди туй собі засвітимо. Плюс-мінус туйка та й туйка у нас центр. Щось таке. Це хотіли ми у Лисичої розвалити чоло. Дуже добрий вопрос. І відповім я на нього нестандартно. Нєт, не хотіли. Айбо хотіли мені Лисицькі розвалити чоло в кушниці. Та не знав, це і сеся рахує. Ось, ну, це можу собі зарахуватися, який ход конем. Ну, була така ситуація. Лисицькі у кушниці хотіли мені розвалити чоло. Ну, може і було за що. Я ніч не кажу. Що? Іду на рахію, там ми ребра порахують. Ну та йди, то найти порахують, не знав, що ти казати. Ти дуже хоч, я тебе не держу. Але вже маєш одного знакомого з Рахова, рахуй туйка є в чатові. І він де вище писав карпатський кактус. Та можеся з ним договорити, за яку скидку це що. Убити не треба було аж дуже много рахувати. Може якось удаленнося договорити. Хотіли Лисицькі указати цицькі. Коби? Ніякі не хотіли. Айбо це тема така, котру раз лишимо без коментарів. Добре, Никите, у мене тут вже є доста непілий прогрес. Мені треба буде, знаєте що? Шкода, ось не є в нього кам'яного різака.
Шкода, що не є кам'яного різака. Треба би ми... Треба би ми з Бурговчака учинити туті. 6. Мені 6 якраз і треба. Гіусе Гінесколомойку прочитав. Бо я не знав, як ото Гінесколомойку прочитати. Мусиш мені помочи з тим. Я у тому... Ну, не сердися, я у тому просто не увидів сколомойчаного ритма. Так. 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 Все раз докласти. Ну, треба би направду вже все обтісувати потихеньку. Сесі вункові видав лише усяк. Сесі вункові не буду обтісувати. Айно. А то би мало дати хишці май такий... Майліпший контраст. Та я тепер лише чинив нову фейсу, ні? Це у нас я так скоро зносила. Ну, воно би ти таке. Айно. Стягати шкуру. Шкурити дерево має забирати ресурс фейса і рубання. Зайсем не подумав. Так. Цицькати не вкажемо, бо чоло розвалиме. Поїли лисицькі мегльові окушниці. Справедливо. Справедливо, ніч не кажу. Ого, Нікіна. Не дуже довговічно є. Ти се можеш хоч 4 нараз чинити туди. Мій дідо відділ лисичани з цицьками. Дурак твій дідо. Це що за бесіда? Так. У нас уже, слухайте, хишка дораз буде готова. Ось воно так шиковно ся чинить. Даже із стріхов не буде аж така бабрачка. Так, добрі. Сесі, значить, не обтісуємо. Ану, поникаємо на тото мало май збоку. Ну, раз виходить файно. Правда, не є в ня ще піску, та я буду чинити двері, та й... не двері, возори буду чинити такі із прозорів. Ото буде добрі. То буде добрі. Мігалю, то анекдот такий за суву з цицьками. За яку суву? Я такі анекдоти не знав. Ага, є. Є в ній березовий скіпець. О, супер. Дерева ростуть уже майщиковно, а мені вже тільки й не треба. Мені вже тільки й не треба. Це є вожну факультет антропології. Епін антропології не є, або так знав, аж у якісь лінгвістичні експедиції тепер ходять. Там тот, що дописував в цю знину Леньо, та я у нього на Фейсбукові відів, аж він з якимись студентами ходив у якусь експедицію по селах, лише я так і не порозумів, це в них там ото по якійсь лінгвістиці, це в них там ото сугубо по тому, як го, чи по соціальній якійсь штуці, то там, богу-жаль, не затямив. Або можешся з ним скапчати. Я розумів, що тут видав не дуже серйозно.
Або оби серйозно, оби да, кому було інтересно, піти у Лисиче, та будете знати. Будете знати, куди то, та й з ким можеш порішати. З ким можеш порішати піти. Добре, значить, який у мене дали план? Мені дали треба сугубо то. Стріх учинити. Сісю цику можемо насправді освободити. Води страждань. Де моя лодька? Много ідіння. Туня є і лопата. Так, та лінгвістика той боком, я антрополог, ішов би цицька міряти. Що бось хотів, не кина. Не кина, що бось хотів. Туня суд дубові двері. Бо я там буду хотіти скорше смирикові. Ну, ще нам стріху розкласти. Раз туди покладемо стріху, далі будемо все доробляти. Ну, вшитко пущаємо на Горадичі. Та й може навіть все візьмемо з собою від горі. А ну, сядись ми все. То зашкурили, все ми зашкурили, файно, добре. Ага, ту і сю, ну, насправді, волілись ми теж всяк. Та й сісісь ми мали виняти. Всяко воно мало бити. Ай-яй-яй. Ну, добрі. Мігаль, на стрімовий family-friendly контент. Чату тот чат. Ну чат низький доста безсовісний. Так. Упала в одній градичка і се не можу пущати. Тут дерево дорогое. Ну, як family friendly? Я, чесно, старався просто держатися у рамках. Сильно не лати. Тайно, можеш казати, що family friendly. А за чатом би гадкувати. Ну, я розумію, що Лисиче читаво популярне село. З тим ніч не вчиниш. Або треба знати міру. Треба знати міру, а я міру знав. Вона жиє у Березному. Чо за Березний ніч не фіглюєте? Тако поняв, тут поняв. Так, у мене дали... там може видав такий. Такий сяк. Так помало буде. Ну, треба туди придумати, яку стріху чинимо, а чий буду чинити двохскатну, і би на два боки були ще такі возерчики, айно, ото буде раціонально. Та туди таку й туй нараз можу собі класти сяк. Замір такий, йой, там страшно, так страшно, тидин, так страшно. Так, туди закладуємо. Так, я міру знав. A, B, C, D, E. Та й це не міра, це абецеда. Це латинський алфавіт, ти знаєш. Що ти мене обманюєш? Так. І, в принципі... Цяка буде висока стріха. Нормально.
піди обгрози ще в ті 4 колоди ззаду. Були ззаду ще якісь необгрозені? Йой. Щось з чим... А, правда. Ить. Все, но тепер уже єднакове. Тепер уже всяде єднакове. Ну. Так. Та ся вшитко такої можеш пущати туди на то. Хоп. Так, і тут теж. Ура, попалам на стрім, всім здоровлічка. Добрий вечір. Радий сме вас тут низько видіти. Ми низько куцкуємо. І уже насправді помалу докладуємо тут у хижу, яку нам заказали. Значить, ми на практиці указуємо, ось, мож покласти по справдішню руснацьку хижу даже у космосові. Із нічого. І це вшитко з єдної коцки. Так. І так. Ну, парада. Тепер все скапчуємо та й готово. Ну, файний прогрес, пак минулий стрім файно смеся приладили. Нарубав їм читаво дерева, що дуба, що смереки. Та й, в принципі, того доста. Ми лише з дерева сисю хижу і кладемо. У нас із каменя лише фундамент. Значить, доста реалістично. Єно, що лиш що буде казати за цю хижу, що вона така доста бідненька, ото возори. Бо возори будуть не із скла, а будуть такі, знаєте, возори будуть не із скла, а й прозорами. Дораз вам покажу. Ну, з дубових прозорів я таки насправді чинив. І у Новоселиці кіттямете. Еко хижа, айно. Ніякого пластика. Ю. Чекай, що він казав? Уву, а він як прочитав? Ю. Йоу? І це що? Дуже дякую за 10 гривень. Низько ми збираємо Кушницькому Цімборові, Васильові Свистакові на оборонну систему проти ворожих дронів. Та дуже дякую за ваші 10 гривень. Читаво помагаєте. Він тепер у 128 казав, ось він на Запорізько-Донецькому напрямові тепер. Там тепер доста гузиться, так їм чув. Та дуже дякую всім. Тако ся приклав копійку. Ну, а ми далі докладуємо стріху. І, в принципі, у нас тут буде вшитко. Ну, не вшитко, а і це буде, так можна казати, лише третя частина із того всього, що ми собі напланували. Або нинішній стрім 100% буде майпродуктивний в плані якоїсь ставби, бо минулі стріми я в основному просто розширяв саму територію та й збирав ресурси. Я ніч дорубав дерева. Та то тепер якраз хуснуємо. Так, еко-хижа практично повністю із renewable матеріалів. Айно. Якраз першення Джукіч псував, з чого фурти з дерев'яними тими фейсами бігав. А я кажу, що то мене Робіко наказав, бо ж дерево я туйка можу возобновляти дораз безконечно, а камінь раз нет. На камінь мені треба На камінь мені треба лаву. Ну, никайте, не застало нам лиш піціцько. Поки бо маємо.
Маємо товчинами сяк. Може, треба було полічити, кілько ми треба, ні? То буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 мені треба. Парада. Ще й руненьке число таке, як мені треба. Так, тут осторожненько. Оп. Добре, що ж кратно є 4, айно, та. Можу нараз всяку чинити. Ось ніч мися не обстане лишнього. Супер, парада, стріха готова. Сесету з боку треба буде ще закласти, правда? Я мав задумку, як ото вчинити. Засвітити. Знаєте що? Тепер буде дуже епохальний момент. Я переношу сюди свою постіль. Мене он трощить, я переношу постіль, слухар. І ще не є ні двері, і ще в мене не є двері, і ще в мене не є ніч такої. Або я вже буду спати не на вулиці, а я вже буду спати у постелі. Вау! Так, треба позасвічувати. Тут в мене і пінці засвічена вчитка. Слава Ісусу Христу, пишу докторську роботу за русину, хиблят милем дані за лисицьких дівок. Дівочки, заганяйте фотьки новов поштов, вшитко ради науки, дякую. Ну, дуже дякую. Дуже дякую за вашу копійку. Надіюся, жителі Лисичова і другі жителі Верхньої Боржави учують ваш крик про допомогу. Капець, не знав, як на це реагувати. Та як? Як є. Знаєте що, ми заберемо в цей зверх варштак. Він мені тільки вже не треба. Він мене буде стояти долі. Може він мені буде треба і на пуді, пак десь. Або раз він у мене буде туй. Ну, в ідеалі мені треба постіль ще одну. Або я раз буду сам. Добрі. Ну, і це вже файний старт. Биливня... Ні, це березовий плит, а треба мені дубовий плит. Учув наш крик, та й розвалять нам чоло. Тако. Треба мені прозор. Так і так може. Або треба мені буде і дубові. Кюко. А я навіть не знав кюко. Май мало по 4. Значить так, та й так. Значить 8 мені треба дасть. Ну, попробуємо. Попробуємо це, значить, закрити. Сяк. Не сяк. А зверху треба було. Так. Угу. Добре. Як вам така задумка? Ать. Так, а туйка, значить, 1, 2. Так. Так. А сесі так по-хитрому вчинимо аж 2 сяк. І тепер сюди можеш вилізти. Можеш вилізти на стріху, кіт треба. Ось я хоч двері не поклав, а вилізти можеш. Як вам така концепція? Мигалю каже, що тямиш ще старі деревляні хижі скушниці, а це трафлялося в одній побувати, авать переночувати. Пак, ну, ясне діло, ошайно, бовім, ну, у лужку
у моїй баби Гримотки, ну, вона жила у такій хижі. Дораз усякі хижі сися, з єдною лиш разницю, ож вони там уну мало перечинювали, ож вони шпор, котрий у них туй був, то вони розібрали. Ну, не розібрали, вони його, можна казати, перенесли сюди, ож у них туй був шпор, туй у них був шпор. І це у моїй бабки Гримотки. І тут у них були двері у бабину хижу. Сторнац кінчався туй. Також у баби була майдовга туй. Насправді, я таку хижу клав у Новоселиці вже у Майнкрафтові. Ось там був сторнац гиби на третину хижі, на 2/3 хижі. Айно ж, туйка сторнац кінчався, а тут було продовження комнати туй. То так получалося, аж 2 комнати були. Ну, та тут були Уйко Зуйнов та їхні 2 діти. Туйка була бабка, ну, то я у них спав пару раз точно, яким був ще малий. Та, ну, я в таких хижах був і не раз, просто ж не всяде спавим. Спавим у іннів точно. Надіюся, аж сесеться з відео, айно? Хоба. Розкажи мало за то, як ся в такій хижі жиє, спить для всіх, хто не встиг. Тяжко оповісти. Ну, за перше, що варто оповісти, у сінях, у всьому маленькому коридорчику було дуже тісно, або ілося туй. Ілося туй, ну, сяк був шпор туйка, та й над шпором була така маленька якась тумбочка. Ні, ну тут була майвелика така тумбочка, де щось стояло. Айно ж тут було досить тісно. І туйка такий, можна казати, руно із дверьома до хиж був стіл. За столом було такий 2 стільці. І кіця треба було наїсти та поєдно сідали та їли. Ось не було такої ж ціла родина за цим столом сідать, бо за нього всі не стають. А тої великої хижі стола не було. Був ще стіл у баби в хижі, або так, кіть була, ну, файна година, та йшлося та вон ся їло. Так ото було. Ну та й таке поняття є літня кухня. Ото була посправді кухня, ось у баби був вимурований пець, де вона пекла хліб. І перед ним був стіл, і такий навіс просто. І це все. Це тільки того було. Або якся жиє у такій хижі. Все, що можу поїсти, тісно. Дуже мало було. Ще важний нюанс. У баби були кросна, на котрих ся ткали туті покровці. Отсякі. Чекайте, тут у мене порайбаний покровець є. Такий не просто отсякі, а й такий сей покровець, і це ткала баба Гримотка. Я його з кушниці забрав. Знаєте, які покровці, які наші домашні. Ну, та тут і кросна треба було так де розкласти. І я це вже тяжко тямлюю, бо мені сяде, що вони розкладували були туйки у баби у комнаті, ось тот стіл, котрий, ось у баби була теж постіль, був у неї маленький шпор такий, та й стіл був, та стіл ся виносив гет, і за місто стола ся розкладували кросна, і там у хижі пак нігде було стати. Ну, та такое. Що ще за бит у такій хижі розказати? Не знаю, і це хижа, яка була напланована на то, ось житися буде не у хижі. Айно, ось. Люди, котрі виростали у таких хижах, у хижі фактично лише їли та й спали. А жили вони вон, бо усяка робота була вон. Ти зрана встав, і доки світить сонце, ти у кирті. Айно.
Ж ти у хижі ніч фактично не чиниш. У хижися жило зимов. У зимі ти си наклав огне, сівий си на столиць, авать на ладичку, та сучеш кіндерицю, авать там, не знав, дереш вовну. Ну, робота була. Який калідор такий цицька? Но. То не так фунгувало. Не так. Айбай, ну, доста інтересний був живіт, но не такий. Так, а що я далі робив? Ну, та я, значить, туй на пуді раз се сяк лишав. Айно. Туйка я си се вчинив сугубо, бо мож було вилізти гурі на стріху. Кіть нагоду треба буде. Або я так думав, що в основному не треба буде. Ну, уже хижа набирать дуже поранної форми. Уже хижа визирає хижа. Ну, далі не треба учинити двері, возори, та й уже можна напаровувати, що в нього буде унну. Та й мені сьогодні, тож я заберу туди сись шпор. Кіть ми треба буде тут ще один, та я си його вчиню. Так, тут не були ще сісі. Ага, добре. Так, ну. Та туй. Центром хижі є шпор, бо він дає тепло. Він дає їсти. Всяк не буде, ні? Ще не можеш спати? То вже так. Ну добре, раз живе. Уже думав порішати щось із тим. Еструськов. Ну. Та хочу у хліві пак учинити одну таку інтересну річ, котра в нас була і дома. Ож, дома у кушниці мали сме у стайні так учинено, ож де був оцарок свиньом, а над ним було місто курям. Ож у літі кури спали у потачі вон, а у зимі вони спали у стайні понад свиньми. Було у них там учинено таке. Такий потач у дну стайні. Доста інтересно. Не знав, наскільки було поширено так чинити, але у нас так було. Фоса хижа. Красно дякую. Красно дякую за ваші 30 гривень. Все нам буде дуже на хосен. Низько такой у кінці цього стріма я тут і гроші здойму, та я такой нараз Васильові зажену. І, ну, ясне діло, на канал так і все завержу фотозвіт, бо не було ж я крадач. Бо сте не думали, ось гроші підуть не туди. Ну, і все сюди. А туйка се вчиню... О, насправді мож... А ватня найтуй буде. Туйка се вчиню гиби кухоньку. Та туй се покладу видав бодню. Ну, ага. О, а бутор у хижі такий простий. Я се видав чиню із берези. Вона така світла, файна. І з цим не знав, що чинити. Треба мені комено продовжити, бо мені ся не любить всякое.
Я видав комено не сяку чиню. Я видав комено в чиню із... Просто такої із Бурговчака, аби я на нього міг факлю забити. Годинний сі трусятник покласти. Учетувись ми метали, як би го можу чинити. Айно. Віддівім. Треба ми буде, правда, агац на такий трусятник. Інчак він буде не аутентичний, айно. Не кина. Украли то. Моркову дня крадуть. Мене сяк морков нігде не достигне. Крадачі малі. Ну, нич, бігайте. Ну, що м хотів? Думав їм, значить, за бутору хижі. То понятно. Треба ми було сюди Бурговчака. Треба ми Бурговчака. І учиню я собі все, що мені треба. Так. Значить, Бурговчак у мене так і сяк буде йти. Або то дораз. Треба мені сесе. Та й кими треба. Якісь. Так, як ся там ватра чинить? Ага, єдного угля доста було, добре. Далі з цих ми треба ще 4. І, в принципі, все. Значить, коміноси вже можемо сяку чинити. Ну, так і дораз у центрових хиживня. Коміно. Якраз файно. Так. Піць. Парада? Уже в ній є коміно. Ба це знали ви, що та жона, котра швакнула Воргола, та була з Лисичева? Ош? Та й у якому смислі швакнула? Його що, вбили? Йой, а як Воргола умер? Бо я й не знав. Бо дораз я вкаже, що його насправді вбили, а я такий... А я й не в курсі. Має бути ганьба, ні? Це не дуже. Добре. Туди. Двері. І ще прозори 4. І це у нас буде туй. Вхід сись. Та й сесе. Туй сяк чинимо. І це вже чиню дораз на автоматі. Я всяких жучок уже наклав ні в року. Хоба. Хоп. Ну. Файно. Сяк уже паранно. У 1858 року американ Вандербург дістав патент на стіл на біцігльовання. Стіл на біцігльовання? Так ся знаєш, перед тим був усім брав Лисичеві на гостині. Який стіл на біцігльовання? Що? Я ніч не порозумів. Чого? Як ото? Ну, добрі, комено мав, значить, туй у мене ще може бути бодня. Або ні, не дубові смерекові буду основати на ісе. Сяк. Та й сяк. Ож, тут щось може чинити. Дві бодні запхну туди горі. Де ми тут гордово. Якраз ще на дві застає. Сяк та й сяк. Ну, супер. Нараз уже ся появлять якийсь тот домашній супокій. Ось так все тут файно.
А дубові мені треба ще пролази на возори сісі. Сяк. Сяк. Та й треба ми ще кілько, ще ми треба 4. Айно, сюди. Тимся там любить, но та най будуть. Набігльовання. А, господичку, я то затричі пробував прочитати, а фурт лиш біцігльовання. Посправді у Воргола стріляла одна жона та й доста успішно, через 20 років умер. Слухай, ефективно. Я сяк, знаєш, чом читав? Лиш, ну, я ся тепер серйозно кажу, я не фіглю. Читав йому ж кожний челядник, котрий пив воду, та умер. Або не беріть не фіглю, я, ну, серйозно кажу. Та, я не знав, ось там сукутіт, це що? Ну, туйка, значить, тут і підпори треба чинити. А цяк. Ну, я з цього бока хижу часто видіти не буду, бо треба б воно було аутентично. Треба б воно було по-нормальному вчинено. Не насміх. Ну, далі, туйка. Або і кожний, котрий не пив воду, та теж умер. Слухай, твоя логіка желізна. Не знав, що ти казати. Хотів бимся з тобою якось поспорити, бо не мав як. О, а я можу далі то убинадіти вже сив, березову. Ось начинити тут і капурки, та березовими капурками обнадіти, а не дубовими. Ага. Всяк буде ще ліпше. Ну, та туди таку із CC4 можу задіти туй. Айно, а туй CC буду чинити розпорк? Та видав треба. Добре, раз йдемо виспати. Ну, я си так гадав, що ми низько будемо мати... Ось ми низько хижу будемо мати готову. За стайню раз ніч не кажу. Айбо іпін хижа визират раз доста оптимістично. Березовня маленько теж є. То... А чи мися дасть? А, що не продумано, знаєте, що не продумано, туйка? Із цими звірками, бо Труська ходить та їсть туту. Труська ходить та їсть морку. А чого тоді корови не ходять та не їдять булі? Ні, все би було, та й корови... Ну, свині чого не їдять булі, а корови чого не їдять сіно. Що мало би бути логічно, кіт Труська їсть то-то. Ні? Ну, то би було дуже-дуже логічно. А так не фунгує. Так, мені за якимись ресурсами ще треба було йти, не треба було ніч. У мене вшитко при собі фактично. Дуб. Треба ми ще гарадич, бо цих 4 буде мало. Бо все сюди, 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 та й все. А мені таких треба ще, значить, 12. Май мало 12.
Може мій то не добрі получив. А ні, добрі. Так. Ну, а тепер поміж цим. Йой. Воно якось. Ні. Це не добрі. Сяк не буде. Ото у спередущому дизайнові, який був, коли стріха ще на один блок виступала, та воно маленько має натурально було. А усі в концепції CC дуже масні визирають. Мені це не любить. Я туди вчиню сяк. Я туйка лишу сись блок дощок, або ад CC позабирав гет. Має мало сі бокові. Ну його, сись тут сяк лишиме. Сі лишиме. І сі бокові заберу. Сяк. Та й сі, що впереда заберу. Ну, сяк уже мало майменятко, бо воно якось було дуже масное. Мені ся видить, що було вже мало лишнє. Ну, та тепер... тепер йде у ход береза. Із берези мені треба буде... Із берези можемо вчинити насправді туй і городину. Ану. Нормально буде визирати? Нормально буде визирати. Туйка городину. І далі ще воротцята. А де тут воротцята? Туй тут. Березова капура. А треба на неї ще сісі. Тичочки, дощечки. Треба на неї дуже много тичок, я так вижу. Тому вчинимо ацяк. І тепер березових цих капурок можеш вчинити дублуду. Ну, супер. Ану. Ну, парада. Ну, сяк буде файно. Мені ся любить. Сяк ся дасть добрі. Та й туй покладемо. Далі туди ще туй. Ага. Туй. У мене факля. Ми перекладемо туй. Та й з цього боку туди теж. Не туй, а туй. А туй мають бути туди гарадичі, та й, ну, ясно діло, ж землі має бути маленько має більше, або то таке. Но. Та далі. Туй. Но. Уже має щось. Мені ся любить. Так, туди воротися, там і йдемо ще довкола. А як довкола? Лише туй туди. Туй з боку туди вилишу, бо туюня є. Угу. Сяк. О, 3-4. Треба ми ще двої воротця. Ні, двої, далі 3, 4, 5, 6, 7. 7? Раз, 2, 3, 4, 5. 5 і 2. Айно, 7 ще ми треба. Ага. А 7 не буде. Буде сяк. Добре. Так, 1, 2, 3, 4, 5. Та й 2 там. Супер.
городина. Дали городину з берези. Березова городина. Так буде. Ну, треба, значить, ту й по углам розкласти. Сяк. Та й ту й насправді можеш. Сяк забити. Никите, яка парада. Можеш казати, ось хижа дораз готова. Там іще одну маленьку напарувати треба, або і звон. Найся не приказує. А камінь їм не виклав. Треба ми гарадичі 2, 4, 6 ми треба насправді. 6 гарадичок ми треба. Туй. Туй, якся заходить. Йо, як класно. Ну, та й там. А то мені ще треба буде земли. Щоб був якийсь дворець, бо як де було ходити. Так класно. Хишка на одному блоці. Яка паранна. Яка паранна. Ну, ще сяк можемо вчинити. Та, коли я буду тут багатий, коли не буде повно желіза, та я тут ще навішав світла. Туй, там вілонька навішав. То буде взагалі файно. Айбо це вже великий успіх, я вже сплю тую хижі. Но, гарадичі з берези. Так, чинимо то-то. Якийсь стіл. Сяк. Знаєте що? Я думав, це може то-то. А от ні, чекайте. Я ся заберу. Концепція ся обстає. Сяк і буде. Бо я ще хотів маленько падемент має інтересний вчинити. Де ми є смерека? Сього буде помало. Треба собі взяти ще хоч штовс дощок. Так, учинім собі прозори. Так. Ну, я думав учинити щось таке. Сяк, та й сяк. Господи, з тим бігльованням. Ні, ну то було весело, я согласний. То було смішно. Сяк, та й сись теж туди. А цяк. Всяк много має інтересний падемент, ні? Мені се так видить. А тепер вже вчинимо тот бутор, котрий ми собі планували. Я ачий усліп, айбо я не вижу, де ми сут березові гарадичі. Я тут клав березові гарадичі, це дубові. Я клав дубові? Мав їм класти березові. Це я всліп. Ну
добре, требася виспати. Но, ако й буде в ня повно желіза, то я собі тут ще завішу такий лампош. Тож, ну, туся буде робити, ні, то буде файно. Дубові дощки вижу. Я їх ніде не викладував. Може я їх... ну я їх виклав. Ну, березові гради чи тут сюди. Господичку, я вже думав, що то. Щось здурівим. Сяк, далі. Сяк. Та й... Ну, є в нас який варіант стілу учинити. А мож замісто... Знаєте що? Мож замісто сього... Да, що май парадної придумати. Я май парадної придумав. Дораз буде. Щось Никонич не пише. Може люди не гоннися наникати на мою парадну хишку. Та за то ніч не кажуть. Я хотів. Так, в мене є 3 вовни. А мені і піко не треба буде. І це тепер у мене не просто стіл, а це в мене стіл, на котрому ще скатерть. Розумієте? Добрий вечір! Лесько, добрий вечір! Найтеся нараз похвалю. І це є на коцка, із котрої добились ми вже доста ресурсів, аби покласти по справдішню руснацьку хижу, яка файна. Ну, і ще мушу ти нараз оповісти, ще всього не є. Туйся заходить по-нормальному, так, айно. Туй у сіньох раз у мене лише є налада, з чим другий не доклав. В принципі, можеш уже якраз то. Себе можеш конвертувати таку ладичку. Ну, туйня, значить, хижа. Добрий день. Добрий день, ваші хижці. Туйня шпор. Кухонька така, видиш, туйня буде і дня, з чим не поприносив, бо я лиш доклав. Я секунду перед тим, як і зайшла, та поклав їм скатерть на стіл. Сисю. Ацяк. Ну, та що м хотів? Хотів їм учинити не так, хотів їм учинити лади. І тут і лади покласти сяк. Сяк. Ага, і сюди вже не покладу, будеся відкривати. Бо є у мене метод, як учинити, бися відкривало. Еть. Ну добре, тут уже не досягну. Дай ми дощку. Дай ми дощку, Ну, добрі. Так, я ся помало буду відкланювати. Іду від Мигаля Кушницького до Мигаля Киричанського. До Киричанського. Не можу повісти до Кирицьківського. І це так у нас не кажуть. Ну, технічно можу уповісти, бо ти уповів, бо у нас так не кажуть. Ну, добрі, щасливо. Передавай тому Мигальові теж великий привет. Я ся догадував, за котрого кажеш. Він не буде знати. Він не буде спознавати, бо, ну. А міг би. Ну добрі те чуття бесіди підповідати. Ну, пак. А чом би і нет? Не мало би. Добрі. Треба собі тоді ще тут придумати робочу місність. Так. Буде в ня верштак. Сяк. Далі. Сяк.
Далі тут би могла бути бодня. А цяк. Ну, парада. Треба ми сюди одну гарадочку, а вона буде, я так розумію, дубова. Цяк. І ще відділим такий класний чіт, лайфхак. О, що м придумав. Пак, то не лиш туй треба такий парадний падемент учинити, а й туй. Так, все раз знімаємо гет. Значить, сись та й сись буде. Добрі. Так, що кажеш? Із півблоками місто Люка вже не фунгує над ладами. Фунгує. Фунгує з півблоками. Ай, ну так буде май органічно визирати. У мене з собою півблоків не було наблизьку. Та я зато поклав був прозори, бо у мене вони були нараз. Айбо добрі кажеш, ож ацяки з півблоками буде май натурально. Ож хоч май інакое буде. Ну, то таке. Що м чинив? Ну, хотів їм тут далі знімати падемент. Мені ся видить. Мені ся видить, що я маленько начудив із хишков. Ож я й міг мати ще на один блок май широку. Ну, май довгу всього бока. Айбо то вже єдно. То вже єдно. Уже не буду тепер переробляти цілу хижу. Що, кілько у тебе передач має біглясь? Що? Ти мене звідаш? Що? Мій передач... Мій біглясь передач немає. Авать гріє, авать ніт. Ну, правда. Тепер уже й туй файний падемент. Тепер кладемо туй сесет. І ще відділим так файно чинять столиць. Де суд? Ухмар тут і. Відділим так файно чинять столиць. Ей, не туй. А цяк. Всяк столиць чинять. Тут ти гиби сидиш та нарабляш із чимось. Ні? Ану. Мій передач немає біглязів. Я дораз і сякое буду казати. І не чудуйтеся. Були в мене шкури? Були. Так. А може ще вчинити? Ага, вже в мене є тичок, ну то. Так. Добре. Боже, що м начинив? Марішку ти зелену. Наскочив їм подалеко. Ну йо, не бай. Не бай, я і так сусідині ні на що не хуснув, до на кістяний порох їм їх метав. У компостер.
Мій передач немає біглязю. Передач біглязька файта. Домак не розумів, за що кажете. А цяк. Но, яка парада. А далі туй, наприклад, мож. Ну, не знаю, якусь ножовку туй не покладеш. Або вона буде хоч так. Сяк би могло бути. Далі, кіть у мене туйся сяк робить, то туй би могла бути якась полиця, наприклад. Ні? Я можу полицю вчинити. А вать туй. Сеся може рахувати за полицю? І пенсі може, бо я не знав, це добрий возират. Дораз придумав, де мися раз виспати. Ну, ото у нас уже стрім іде дораз 2 години, а ми до Макни копали сись ультра-мега безконечний блок. Ну, у хижі тут мені треба буде ідіння. Так. Все, у мене тут буде якоїсь ідіння. А цяк, наприклад. Гонно бути? Ой, тут ліпше якоїсь ідіння покласти. Там якусь морков, ватьбулю забити, ні? Айно, я жив у дуже файному Сурдикові. У нас мож слобідно ходити, нікогося не бояти. Мож двері не замикати. Знаєте, я кажу, то що у давні часи ми двері навіть не замикали, могли ми спати порозсварювані. Кобись як може було in real life, доїти з корови гребляну поливку, то було файно, ну. Так, тут у мене буде, значить, ще одна постіль. Тут у мене буде велика ікона. І в принципі, сяка хишка, ну. Я всяких руснацьких хижів уже чинив мільйон. Уже пару з них були на стрімах усяких. Тут насправді заб'ється годинка. Да, як так. Туйся заб'є годинка, коли у мене буде годинка. А раз буде пусто. Сюди можеш починати переносити ідіння якоїсь. Хоч часточно. Ну. М'яса, наприклад, можеш туди перенести. Та я все можу забрати. Рибу. Ну, ні, це все не йде. Рибу заберу, м'яса заберу. Таке, що там може се пригодити. Не замикати хижу, бо воздух фрішний йшов. Це правда. Так. На туйки, наприклад, можеш складувати рослиняне ідіння, туйки м'ясное. Ож, пісное прозное. Поукреме собі. Та й рибу теж сюди туди. Та й яйця сюди туди. А туйки... тут ще будуть булі, дині, морков там уже є. Та й так із вікон свище. Правда, возоровня цураві. З тим ніч не вчиниш. Пісное м'ясо, таке є. Гризачку треба було забрати, у мене і мільйон. Диня, булі, морков. І під насіння можу тут лишати, та яблука тут можу лишати. Все швидко йде у компостер. У мене буде много пустого пороха.
Йой, коли придумав пісное м'ясо, я буду дуже щасливий, ні? Зараз хтось уповість, що ж таке вже придумали, ні? Сесея найде геть. Ну, не лиш соєве, айно, ну, соя ти таке. Ото гиби не м'ясо, а й бо то пісное. Добрі, що у нас тут ще є? Яйця, гриби. З грибів теж можеш поливку варити. Та я сесі 2 миски заберу. Та й сих грибів ще візьму. Сісяна розростав далі. Так, порубаємо дерева. Ну, та тепер, коли хижу маємо учинену, та можеш ще маленько розширити територію і далі думати за стайню. О, як шиковно. Ще й члену візьмемо. Та далі думати за ту стайню. Айбо на то мені треба буде віддав. Мені треба буде віддав ще покопати маленько тот безконечний блок. Може ще й куглину найду. Бо мені би треба більше тиглу. Бо у мене є лише 2 варіанти, як її чинити у голові. У голові у мене лише 2 варіанти, і на обидва треба тиглу. А яся був, що і тиглу, яка у мене є вже, та не застане. Ну, і бо у нас успішний успіх, у нас є файна хижа вже. З каменом. Не, куриця. Хоп-хоп-хоп. Яке така паранна. У мене є хижка. Ха. Тут вегетаріанці, указується, не лише вегету їдять, а й всякі типа м'яса. Купила се була перед цим які котлет веганські, або ніч ся не полюбило, не смакує. Ну, розумію, за що кажеш. Або мені ся так видить, що вегани їдять туті котлети не спозад смаку. А ведь може на то треба просто навикнути. Я не знав. Зато вам ніч не оповім, яся в такому не розумів, зато то спорити не безуся, та й таке. Добре, і все видав, мож повилишати туй, всякої раз. Ну, хотів їм перенести сюди їдіння, так? Значить, морковбулі, гриби, гризачку, а чи й ліпше скласти до вороха. Вона так менше міста буде займати. Ну, і ще в неї є jedna бодня туй запасна. А сюди, наприклад, можеш складувати майцінне, а вать вовну. Треба буде... Ага, і пусті миски хотів їм туй лишити. Цяк. Ну, а далі двері позапирав, бо ви ся жалієте. О, треба ми тут придумати ще ту полицю. А може я і тут придумав. О, так і тут придумати, то не тяжко. То не тяжко. Де ми тут? Тут і. Тут і придумати буде не тяжко. Просто ж тут і так доста тісно.
сяк, та й можеш казати, що полиця готова. На неї, правда, тяжко щось покласти. Тут можеш покласти, там вгорі не можеш покласти, або... Ну, тут щось можеш покласти на неї буде. Або мені більше і не треба, мені треба, ну, ілюзорну полицю. Мені сьогодні теж доста файна вийшла. Ото би в ідеалі треба би ще і з цього боку була сяка штука, або, ну, то вже нереально, то вже не буде. Ну, або мені все доста любить. Така робоча міцність. Туйся нараблять. Тут ще камінь-різак в ідеалі би мав бути. У мене його, правда, не є. Ну, та й полиця доста файна. Доста файна. М'ясо не їсти ото таке, або не їсти голландський сир, бо то ПМП, продукти маржинного походження. Не знав, ким це треба бути. Та й бринзу не їсти. Ото треба бути веганом, бо таке не їсти. Я думав, ти вже знаєш. Ото сяк фунгує. Добрі. Так. Що я хотів? Що я хотів далі? Далі мені треба міркувати, Геужем казав, за стайню. Так, визбиратися все вшитко. Міркувати за стайню, на то треба маленько покопати ще безконечний блок. У плані розширення у мене... Так, тут двері теж буду забирати. Бо файнася получила столярка така. Ну, в плані розширення у мене ще план виціть, дотягнути туди. Виціть і цяк зруняти з тим. Обим маленько розширив загороду цим звіркам усяким своїм. О, у мене там була ще одна тота. Учиню собі безпечний вход у загороду із свиньми, з коровами. Є у мене покровчик сись. То якраз то, що мені треба. Руснацька хижа в небі, так і є. Не кладеся? Чого? Туйся кладе. Ну, тепер можу сюди безпечно заходити. Що м хотів? Хотів їм збирати урожай. Ну, а думав їм, що далі чинити дома кубавці. Є в мене дуже немного желіза. І я так поміркував, ось з того желіза, чи вартує зробити собі щит. Щит би ми май треба. І з того всього, що з желіза можу чинити, та щит ми май треба. Ну, всіх можу рандомно цяк наплодити, бо мені треба і коров, і овець, та можу всяк раз учинити. А вони ся там уже розберуть. Ну, а вчиню стайню, гурі стайню в якийсь піці обурих. Файно буде. Руснацька хижа в небі. Так, ще суд пескетаріанці, це типа тут і вегани, котрі пискають. Пискають мало, ну. Не знав. Я насправді не в курсі, що вони чинять, хто вони такі пескетаріанці. Ну, слово чув, або, перебачте, не углублявимося в то аж що вони чинять, хто вони такі. Що вони їдять, що вони не їдять. Так, булі це визбируємо. І, ну, притяв поскоро, ну то не бай. Так, дочасно теж можете лишити. Насіння пшениці можеш вмітувати гет. Костяний порох все треба буде. Пескетаріанці не їдять м'ясо, або їдять рибу. Ну, та й це, коротше, просто люди, котрі не порозняться. Айно.
Ну так виходить. Просто люди, котріся не порзнять. Піскіс, пюст. Добрі пишеш. Добрі пишеш, не добрі перекладуєш. Не знаю, мені з цього чогось дуже весело стало. Так, урожай ми позбирали. Треба се вчинити ачі нову лопату, китюня не євня. Так, камінь раз можу відкласти. Треба се вчинити ще одну лопату, ще одну фейсу. Чекан видав, відкладемо на останнє місто, бо тут ми раз треба буде майчасто лопату. Ще одну відро зводов. Доста паранно. Тудосяк. Ну, зась підскакує, не розумів чого. Ха-ха, все щось дубові кимаки, он є на факля, он є один скіпець, так, доста по-скромному. О, нова фаза якась. Нова фаза, а ну що далі буде? Камінь? Це камінь. Ну я каміньові теж радий. А земли ще май. О, там доста повно шутера. Я собі можу з шутера ще наплодити земли. Айно, коли не коплю сисю коцку, та мишка не скаче. О, все то, що мені треба ще. Глина. Туйня ще піцицько є. Ну, айно, може бути, що якась програма. Або май конкретно не можу оповісти, бо сам не знаю. То раблю там? Ні, це якась така лада із дарунком трафляться, та такий звук іде. Ага. Селянський насправді, не раблівський. Селянський звук іде. Не качілять собі. Ну най сидять там раз. Треба си насправді трусятник тут чинити буде. Айно, вандрівник видав. Добрі кажеш. Вони похоже звучать. У них там не сильний розділ. Тому як вони приказують. Многовня земли 50 єнна. Слухайте, це не пюло. Ще піцицько покоплеме. Та візьмемо тот шутер, який у нас є. Та позмітуємо. Господи, не одиним то. Не одиним зайти. Треба відсунути сисю лодьку. А я її не можу відсунути навіть. Так, добрі. Лодьку кладемо на місто.
Де моя запасна лопата? Ні, це я вже вихуснув. Ну, насіння дині, насіння пшениці, ніч інтересного. О, віця. Класно. Не знав, на що ми унтіку їдіння всякого меча. Так, хто видав неплатно, що я ту лодьку кладу. Буду я і носити з собою, а коли треба, то буду і ту і класти, бо не годен їм сам нормально зайти. Воно так не продуктивно, просто ж я фурт мушу і перекладувати. Так, гли я ту збирав. Вовна сюди. Тут у мене десь ладички стали. Щось як куриця об'явила. О! Кожа! Круто! Кожа та й морков, і все круто. Ну, морква у мене, в принципі, вже є. Або файно, після когось трафлять. Щеклея. Все може так іти переплавляти. Айно, веречі. Шутер. 25 шутера. І все ми дораз капчаємо з землю. І буде в нас більше землі. Та й буде файно. Всіх позабиваємо. Всяк, добрі. Перамау. Класно. Так, значить, м'яса я туй складу. Такое я туй складу. І все туй кладу печеся. Що м хотів? Хотівся раз виспати. Таги має бути по-людськи. Бюро у мене буде туй, поміж цінним. Разоня онієнно. Так. Тогда на СС мені треба буде копачку, може навіть 2. На всяке вчиню 2. Всяк. Ну, та й сяк. Ще мені один шутерся туди обстав. І. Сяк даже вчинити. На 2. Ні. Нормально видати. Тут позахижу є много доста. Раз. Закіть у мене не є більше земли. Та й чиниться нормальна земля. Пів-пів-пів. Успіх. Ну, а це вже файна земля, не кам'яниста. Сив продовжуємо путик.
Ну. Це буде парадний дворець. Тут далі косиці в ня будуть, а значить будуть у ня і пчоли. Я чесно ложуся на те, що в мене будуть пчоли. І тому ще є час. Айбо буде. Так, 108 ми вже все забрали, що там було. Круто. Земля, глина, це все нам треба. Вівця нам не дуже треба. Вівцю ми вже суд. Ну, та вертаючися ти встань. Хочу я тут вчинити із потачом понад оцарком. Так і я собі то тямлю, так і то планувало вдома. Мені здається, то файно буде. Але що то треба вчинити? То має бути чур, і то має бути... Ну, там мені теж каміння треба буде, може мені цього бурговчика не застане. Може мені цього бурговчика не застане, то теж треба буде розпланувати. Капець, скільки у вас там уже. Так, звірок доста понападало. Воліло б желізо падати. Інтересно, як ото фунгує. Там Юрко писав, аж буде 10 фаз, айно, аж 10 інших островів. А далі що? А далі блок пропаде, чи в нього просто включиться якийсь фінальний режим і він буде по рандому. Це піде заново. Інтересно, як то фунгує. Ну, я скорше всього до того часу не доживу. Бо я то відів, що там на другий кінець після 10 тисяч блоків. 10 тисяч блоків намайнити, то ще слухайте треба. Коко, диня, таке. О, круто, ще глина. Так, треба видав всіх позабивати, бо вони мені тут глуту не чинили. Курицю теж. А, у мене міста не є. Ага, у мене міста не є. Так. Забрати щось обстало. Йой-йой-йой-йой, сігняшний. Йой-йой-йой. Ви це видите? А мені... О, трущена лапка. У мене і так повно є. Це значить, я гонно бити ще й не все забрав, айно? Ні, всьом забрав. Це я, значить, труську задавив ненароком, бо в мене трущена лапка. А що може з трусячої лапки чинити? Мені сьогодні то там лише якісь зілля, айно мож якоїсь такої варіння.
давати. Так, глей іду такої на переплавку, можу веречі. Каміння не є. Треба ми фейсу. Треба ми лопату. Дерев'яна копачка вказалася не на тільки потрібного, я думав. Гуляш це варити з лапки? Ні. Трусячий гуляш вариться із сирої труски, із печеної булі, та й щось там. Ти віддав все? Та й таріл тобі треба. Трусячу лапку 100% треба на якесь зілля. Видав на зілля скакання. Ні, на зілля високого скакання. Воно гіби логічно. Ну пак, ну та що він має на продаж? У мене не є у мене не є грошей. Що б він не мав на продаж, у мене не є грошей. Я можу поникати, або... Що мені з ту інформацію вчинити дали? Все таке йти на Оеліксові хижі никати. Ось, ну, суд, файний, а далі що з тим? Ну добре, йду поникав. Насіння пшениці, відро з напухачом, пурфурове фарбиво, ну, насіння бурака. Насіння бурака це лише єно, що би я, може, купив. Не можу продасти. Ото видав якась друга модифікація така є, ось можеш вандровному продавачові щось продати, або той того, видиш, не є. Він мені просто вже спавнив, то я вже никав ось. Що з тим можеш чинити? Та нічку не можна було продавати. Айно, хотім глей нести. Ну, це як шиковно зарастати. Це ще навіть не допекло. Добре, та тоді мав ще єно перо. Дубовий пролаз виткіть. Все в мене видав, там зверху випало, айно. Бо й всі на місто висуть. Та й сі на місто висуть. А виткіть туди у мене Виткіть у мене в інвентарі, туди дубовий пролаз. І сись на місці. Містика. Слухай, містика. Хо. Та добре. Таємня, добре. Можемо десь забрав, случайно, ненароком. Такое теж головно було бити. Тут би він якраз мав рости. Всякий скіпець. Так, йдемо виспатися. Йдемо такой, покладемо далі тиглу. Пролаз йому ломив коло продавача. Правда. Видиш, я за то вже домак забув. То там сигіняш не підскакує. Ну, або ж я що зроблю? Ніч не вчиню. Так, ідемо поникаємо, що нам далі буде. Ну, Тарасуня, коротше, на стайні у мене така задумка. Дирінь, файно. Все файно. Раз у мене така задумка. Ідемо никаємо, що тут буде. 20 секунд. Авать із тигли стіни, а стріху із смереки, авать на спак. Ото залежить на то, кілько я найду. Ну. О, угіль. Класно. Ото залежить на то, кілько я найду глия. Бо то доста затратно.
І стигло чинити стіни доста затратно. То мені треба буде так собі шпикулу, хоч 2 штовси. Об'єктивно. Не прочитавись, можеш забити торгаша, з нього б мали випасти водила. Справедливо. Справедливо, можу забити торгаша, з нього випаде водило. Ну, не з нього випаде, а і з тих випаде. І все, добрів повіджено. Так, водило мав. Раз лиш єной, бо мені його видав раз доста. Може в мене ще було десь водило вже. Мені ся видно, що мені ся вже спавнив цей торгаш. Видав. Звичайно, то в мене бо вже то водило десь мало бити. Айбо де? Кіт не є, та значить, що його не було. Ай, ну що його значить не було. Ну добре, може мені ся привіділо було. Єй, успіх водило. Ну, є в мене вже 4 штовси сього. І з цього я із 4 штовсів я годен кюков чинити тигли. 1 штовс тигли. Ну, та мені цього треба ще повно. Неетичні способи ся розжити водилами. Ну, правда, неетично. Айбо що я вчиню? Відділись десь тут і слаймболи, футболи. Не. Йой, то вже... О, желізо. То вже 2,5 години іде стрім. Круто, ще желізо. Супер, бавка мене балує так. І шутера повно, і все добрі. Все добрі, ж повно шутера, значить помножу собі землю дораз. Що хотів казати? А тут я шутера не є, но не бай. Он дезі тут я той є. Ага, я тут угля складу. Може путав з цідолами та й сідлами. І хіба може з водою мати удицю. Водило? Ні. Водило удицю не може. Сідло може. Та й цідлу може. А водило із води не може мати рибу. Ну, як мінімум, я нігде не мав. А я риби ся наймав, господичку, тільки що. Ні в року. О, грибна корова. Ну, я і заб'ю, бо в мене суд гінде дасть 4. 3-4. Побачу. Земля, шутер. Шутер, земля, а? І все дуже добрі. Ага, є в ньому. Що чиню? Не знаю, як це стало. Найби мені щось має інтересне впало. Ну, 2 желіза мені дали. Все дуже круто. Все дуже круто, що мені дали 2 желіза. А де в мене було тут? Тут вже в мене 5, та ще 3. Файно. Дуже файно даємося желізо. А не є в мене тут земля, добре. Дораз із тим шутером ще скапчав, та буду си далі дворець докладувати. Буде у мене нормальний людський дворець.
О! Файно. Ні уроку. Йой. Та всяко то фунгує. Значить, такий зайти в інвентар, навести на предмет, а далі нажати гомбу, та воно покладе його на то місто у ходбарі. Сем се тепер дізнав. Сем се тепер дізнав. Ненароком. О, зомбі. 2. Чого вони фульти з шапками? Ой, я труську забив. То треба було фейсу. Ось це моя хиба. Треба було фейсу. Та мав трусячу сісю. Трусяче м'ясо зась. Погнилое м'ясо. Так, ладу гет. Що гет ще? О, паучина туйка. Я тут з своїм йо-йо гомбаться там. То мені направду сись, значить, меч не дуже й треба. Так виходить. Бо я не мацяк собі лиш більше хиба чиню. Фурт забиваються звірки, котрих мені може би і лишити. Та я отак і вержу гет. Та буду лише з фейсом. Май мало не тямлю тепер якийсь момент, коли б мені треба було ібен меч, аж фейса б не було доста. О, ще граніт, супер. Ото піде так і сюди. Так, ото я видав за нинішній стрім нафармлю більше блоків від цих, якось перед цим було. Зачинав їм то було десь 1300. Йой. Гримнув, ні в руку. Так, треба мені, значить, дерев'яний чекан. Тому сяк чинне. Це вже маленько має професіонально якось визирати. О! О! Ще желізо. Супер. Нитка та іспіки 5 смереки. Доста щедро. Скіпці смереки у мене псут, айбо файно ж. Штрафляться таке. Що я сюди вивер? Уже й не пам'ятаю, що виклав. Секунду перед цим. Желізо тує, в мене все збирати ще рівня 6 тих. Тут би сяк мало бути, ні? Так, і все вже треба буде піти порубати. Файно щедро нараста, доки я там стол та ніч не чиню. Ніч не чиню, доб'ю блок безконечний.
Так, випалився вже й сись глей. Супер. Так, тут дали сися. Ага, глина в мене раз і не є. Щось я там появило. Заструська. Ну йди геть, вискакуй. Ну, біжіть ви ці, геть. Шуп, шуп. Кампес дурні. Ну, може не домак дурні, но і не дуже розумні, так вам уповім. Так, шутера мав 12. Сяк. Та мав 24 сякої паранної земли. Восьмися маленько розширили ще. Пом-пом-пом, пом-пом-пом. Так. Ну, як файно. Там можеш уже і сив землю маленько докласти. Всяк будемо потихеньку доходжувати. Файно. Уже як дойдемо до досить, та вже тоді розширю і сесю зону, подлаж сесь докладу туди, та розширю сесю загороду, а тут в мене такий буде хлів. Ну, такий туй. Стайня. Лиш ото вже буде не низьке, ясне діло. Низьке тут ще накоплемо маленько ресурсів. Надіюся, ось може ся трафить ще глина. Бо кіть буде глина, та ще, ну, має ефективно земля. Має ефективно земля ся находить. Ну, їде. Все, туди вже не можеш. Гет. Боже, кілько зайців. Кілько зайців що? До блуду. Камінням уже нормально назбирав на падимент уже буде доста. На падимент уже буде доста, бо ще не є міста, де тут падимент класти. То вже скоро. Ну, айно, цей етап бавки насправді не є аж настільки інтересний. Круто, грибики. Цей етап бавки не є настільки інтересний, бо я просто там, ну, ніч не чиню. Фактично, можу казати, ніч не чиню, я просто собі куплю тот безконечний блок, та й готово. Айбо так се вже стало, що у цьому скайблокові без того компонента бавки ніяк се не обійти. Я, коли мав піцицьку часу, та никавим, як другі люди бавлять сесе, та айно, вони так само фазами то маленько тирмають безконечний блок, маленько строат, маленько тирмають безконечний блок, маленько строат, всяк циклами. Просто люди, котрі знімають якісь летсплеї такі, та вони не чинять контент із того, як вони сидять без кінця тирмають тот блок.
Вони чинять контент із того, щося пак кругом того всього діє. Або я не чиню такі летсплеї, бо я на то не мав стільки часу. Бо то, рахуйте, все, що я чиню тепер, це у мене вже пішло 2,5 години. Та можу казати, ось із цього можна було намонтувати контента десь на 20-минутне відео. Ну, плюс-мінус. Плюс-мінус на 20-минутне відео можна було намонтувати контента. Або тут і 20 минут контента намонтувати, мені треба було много більше часу на то скільтувати. І я того часу, божу, не мав. Зато раз сяк. Ну, ось я не мав часу посидіти та нарубати тут і ресурси поза стрімом. Я за це кажу. Помедитувати кажеш? Ну, це теж пора, можеш маленько, там кой тот безконечний блок коплиш та голову маленько відключиш. Благо треба встигати запримітити, ось починаєш дерев'яним чеканом бити желізо, та так не треба чинити. А інак все добре. Ну, який геймплей. Це вже навіть май сюди можеш класти. Та й обтисав мені ненароком. Ну, не бай. Тесаний березовий камак. Просто ж тепер то не заб'ю до ворога і до стрільним. Або можу перечинити на дощки. Та сякся заб'є до всім. Добре, порядок. Ну. Що у нас тут далі? Була у нас тут ладочка із дарунком. Хайно, тісно їм було. Ну а я що вчиню? Не стауться, найхудаут. Найхудаут, я що вчиню. Береза, андезіт. Може буде, знаєте що? Сісі городини, що внятуйка, та замість бурговчака андезіт покласти. Він буде майпаранно визирати. Або то пак. Так, треба побзерати. Є в нього ще десь туй то. Так, сегет. Є в нього ще десь шутер. Може, бо я ще наклонила, тут лише один шутер. Кілько є. Трусьок тут біга до блуду. У мене тільки ціла хаща. Ціла хаща не споза того ж просто дерева, а й, і живність уже якась є дика. Дикі зайці у нього бігають. Десь ця труська ударила, чули сте? Такое ся тут теж стає. Так, а що я хотів? Ще цей шутер. На корінасту землю, або і немного. Або кілько вже є. Кілько вже є. Так, а далі можу класти вже просто в землю.
щимай далі сунеме. Та й тут у мене може бути таке просто березя посперед хижі рости. Ож, ну, нормально. Ну, файно, уже скоро можемо добиратися до цього. Бо в мене вже і земли ніякої не є, слобідної. Усьому виклав. Самоліквідувалися паучки, їм там просто, ну, міста помало. То я так учинив. Трошки там щось великося появить та будеся дусити. Так і всі паучки, видиш. Ну, сяк. Так, хто би може уже піти спати потихо. Так, треба ми чекан. А лопата ту є. Ага, добре. Так, там все фрази спавнять, але мені то не інтересно моментально. Мені з тих фразів ніч доброго не впаде. Полюбилася мені ця фішка з падементом. І за цим смириковим. Файно. Файно. Так, відер з водовуня вже ні в року. Тільки мені не треба. Ай, бо добре, ось суд. Так, а ну. Пойти сюди. Та йти сюди. Та ну, любіться. Хоба! Ха-ха, маленька труська. Ти не годин вискочити? Ха-ха, годин, видите? Куй на нього навести фейсу, то вже годин вискочити. Ну, ще маленько покоплеме. Так, якось у нас 2 години 40 минут іде стрім. Ще піціцько покоплеме, та й видав будемося відкланювати. Айбо, чесно вам повім, низько був поранний прогрес у коцкованньові. Не лиш ож поклались ми хижу, а й, хвала Богу, забрались ми кілько. 4000 гривень ось ми забрали. Капець, самі труськи, ну йдет. Ха-ха, кілько в мене їх вже живе. Інтересно, вони видав, многі вже повипадували за границі світа. Дем не доникав. Ай, було то таке. Нитка, грибика, супер. Все файно. Та, можу казати, сесі труськи теж бавляться в самоліквідацію. Ну, дораз ще покоплеме піціцько та ученню обход газдівства. А як обойду газдівство, та можемося відкланювати. Треба ще поміркувати, що будемо чинити на слідуючому стрімові. Я, в принципі, розумів, що будемо чинити на слідуючому стрімові. Будемо класти тут у стайню. Ого. Який такий у нас персонаж туйка є. Хо-хо.
Лежати. Як я його професіонально то-то. Ну добре, то було не натільки легко. Був один момент, коли він малося не розпук. Мені страшно було, направду. Бо я був повів, що я доста професіонально його то-то дискваліфіцирував. Дерева якогось. Так, це що у нас андезіт? Текстура андезіта якась непривична. Ні в року Сесі зомбі кожен раз появлявся з тими з шапочками. Інтересно, ну, і це 100% продумано у всьому єдному блоку. У того є якась ціль. Сталося порозуміти, яка ціль. Чи вони їм дають шапочки, аби не горіли, та аби могли бити бавляча. Чи вони їм дають шапочку, аби вони не горіли і не запалили дерев'яний поміст. Ну. Видав скорше первое, ні? Щоб вони могли ефективно бити бавляча. Аби від того були найстрашні. Ну, бо я не вижу якоїсь другої причини. А док, де зомбі якісь тут появляли, та ушитки були із тим. Кожний був уклебаний, коротше. Так, вже в мене повно всякого сміття, туйка. Все треба викласти. Глей сюди. Так, андезіт, граніт, шутер. Шутера 10 може ще... О, може якраз ще файно скомбінувати з цим. Так, нитки, та й м'ясо сюди, сюди гриби. Ладочку туй. Газду потихо, газду. Так. Так, андезіт сюди. Сяк. Усі діти уже ся розійшли, час про дорослі сколомийки. Ай 15, ай 16, 19, 20. Ай, 15, 16, 15, 16, а 17, 18, 19, 20. Ну, і ся людські сколомийками, а то дітваки з тими своїми лисицькими цицьками. Ну, серйозно, ну. Ну, кілько мож, ні? Ну, добра фігля, ніч не повім. Добра фігля. І знаєте що? Що мені хибить маленько? Ну, не аж хибить, а й бавились ми один раз на стрімові то ліпше гівовці, та там були півблоки з землі. І то так класно. Направду, то так класно можеш собі декорувати путики. Ну, там у того є конкретна функція. Або, ну, мати півблока землі, мені се веде дуже логічно. Мігаль Кушницький донатить Мігалеві Кушницькому. А ко був? Я не доникав ім'я. Айно, Мігаль Кушницький. Ну, то закиті сте не виділи, то я сам собі гроші завер. Так. Так. Пушковий порох. Можеся колись і пригодити. Ну, тут у нас уже ні в року кертик. Тут у нас будуть, значить, косиці. Файно буде. Ще би мало землі добрати. О, я вже так набігав, що я виголовнівся. Ну, ще би мало землі добрати, та можеся там розширяти, або то вже буде, видав, не низько.
лиш кажу ж, мало землі добрати, та мені то та земля ся сипле гіміленька. За щось низьке такое ще логічно я думав, що той хибит, кроме сих півблоків землі. Ага, ну, ось труськи їдять морков із грядки, що вони її самі там винимають, та й садять щину, а друге їдять. Та чого корови так не чинять із сіном, а чого свині так не чинять там із бураком, а бульми, які вони їх так люблять. Було б класно, коли вони так чинили насправді. Ото би і давало стимуляцію, наприклад, бавлячам, би якось розмежовувати, тобто б... Щоб на своєму газдівстві треба було сокотити, бо там свині не поїли булі. То би було дуже круто. Сись домак, то сліпий. Нічися доброго не видно. Хоча, всі два желіза були тут. А, ні, я накопав із блоків. Так, не замітивимо, ж уже наштимував, бо автоматично обновляла плашка на додати. Айно, вже наштимував. Причому давно, 23 стріми перед цим. Так мені сьогодні тож ушитка jedna коцка вже була з автоматичним тим. Ото оказалося, ну, доста легко. Ож маємо бити ганьбо, що я то скорше не вчинив. Айбо... ну, не може сачелянник навчити ушитку нараз. Кіця подащо учу шиковно, та подащо йде потихо. Та й це був тот трафунок. Ож, ну, я розумів, що там мусить бути десь воно. Я просто то з першого разу був не знайшов, коли перший раз наштимовував. А далі було ми... Це лінь ми було, це було ми просто не до того. Вже був навчивсяк. Та й готово. Пера, кожа. Немає ліпший улов, і так можу повісти, бо нормально. Ну, вже в ній є тут, слухай, 14 желіза, вже ся набирать ні в року. Ага, погнили м'ясо туй. Так, туйся не дуже темно. Ні, нормально. Нормально засвічено, добре. Так, ідемо шпінькати. Хоп-хоп. Хочуть до мене до хижі зайти, це що? Ті бо в хижі спали, слухайте. Йой. Хоба. Ну, значить, і все ще розкладемо. Так, де моя копачка? Сій видав і не застане тепер, ні? Ага. Тичок у нього вже не є, слухай. Добре. Ого, під тим не мож. Гейся вказало, під самим блоком факлі не мож загрібати копачку. Буду знати. Ну, заклались ми дораз цілий дворець землею. Успішно. Далі тепер це вже треба продовжити сюди, бо розширити і загороду маленько. І тут вже так ми будемо чинити ту стайню.
Тут може в нас ще буде якийсь хлів, ать може це ще даже колодязь покладу. Ну, наведу якісь паради на газдівствові. Пушковий порох. Нащо воно мені? Теперка. Можу се вчинити динаміта. А, я се і динаміта не можу вчинити. Бо не є в ня того. Не є в ня піску. А от кіт пісок брати не ясно. Є в Майнкрафту якась механіка дуплікейта піска? Мусить бути, ні? Або на неї, видав, там треба... На неї, видав, там треба ні в року усяченої такої серсами, якої в мене ще не є. Так, мені ся видить. Так, добре, все зрубуємо та йдемо чинити обход газдівства. Думаю, низько ще щось може буду чинити з тим фрасофермом, з реселовом, або так мені сидить не буде діла. Та й уже бим ліпше дочекав ресурсів та вчинив собі нормальний, такий нормальний фрасофармляч. Такий має бути. Ну ж, грибик собі вчинити. Там на тому містові і все зруняти гет. Все не трібно і все зруняти гет, а вчинитися нормальний грибик. Стандартний такий універсальний грибик, і всі чинять. То не чинитися, не знаю якого героя, а вчинити нормальний грибик. Ну, та йдім обійдемо газдівство. Значить, що у нас низько поміняло? Насправді, низько не на цент не розширилися. Ож, туйка все, так і було, так і є. Туйка все. Туйкися теж не розширило, єно лише заклались ми дораз цілий сей здворить з землею, ну та й поклались ми хижу. Це мені се видить великое досягнуття, має великое досягнуття нинішнього стріма. Ож поклались ми хижу. Та й не просто поклались ми хижу, а й поклались ми файну хижу. Мені ся полюбив експеримент з падементом, із всякими дощечками. Мені се видить теж дуже натурально визирати. Файна кухонька получилася, стіл паранний. Сюди ми треба лише щільну постіль покласти, бо дві постелі мені сидить майфайно будуть визирати. Раз закіт єната може... Раз закіт єната може бути і сяк. Або я би хотів дві постелі ать-сяк. Ну, сіно такі доста стандартні, на подіничний є. Бо мені ся полюбило все рішення з всякими возорами. Бо може було виходити вон. Такі треба, на стріху. Ну, та й... Пліз дули. Ну, іде гет. Та й треба оповісти, аж дуже паранна вийшла столярка. Туйка ще буду мати якесь матарження. Ясне діло, все ще не все. Туйка можеш покласти буде авать автоматичний компостер якийсь. Хоч ні, автоматичний компостер вже ліпше най буде такий біля грядок, ні. А тут файна полиця така. Так, Трусько. Утік одня. Не кара. Ну. Туйня нарабляться, туй можеш теж мати якесь матарження держати. Усього угла ще щось можеш забити. Туй видав хибит ще каміньорізач. І він у мене скоро ся появить. А туй не знав ще ззаду, щось ще придумав. Або полиця мені ся полюбила, полиця файна вийшла. Направду файна полиця. Така простенька і ще на неї навіть можна що покласти. Ну. Та й всякое. То видав буде конець, будемося туди відкланювати. Дуже дякую всім, хто ся низько прикапчав, дуже дякую всім, хто донатив. Там буде писати дівочки лисицькі, 50 гривнів. Ну, вони теж низько замітували.
Дораз там 6500 цяпло, і це я тепер знімав, буду замітувати Свистакові Васильові. Надіюся, ось куплять вони собі ту матаргу защити від дронів. Надіюся, ось назбирав чіковно. Ну та що, на цьому туди конець. Дякую всім, ко низько був зо мною, кося прикапчав, ко приказував. Комуся полюбила моя хишка, комуся не полюбила, теж дякую, що прийшли сте повзерати. Ну, та на цьому туди конець.